Близько тисячі експонатів із кривавою історією. Персовна виставка «Блокпост пам'яті» пройшла на вихідних в терміналі Одеського морського вокзалу. Експозиція складається з речей військових, що загинули на сході нашої держави. Замість вітрин застосували ящики від боєприпасів із зони ООС. Виставка завітала до Одеси за запрошенням керівництва Збройних сил до Дня ВМС України. Співробітники музею виконували місію евакуації 200 Збройних сил України по поверненню тіл наших загиблих хлопців з 14 по 17 рік. І речі, які ми збирали поряд з хлопцями, воно і дівчатами, вони тут знаходяться. Спеціально запросили і привезли, щоб наші іноземні гості побачили, що у нас в країні точиться війна. Експозиція містить фотокартки та ікони загиблих солдатів, пробиті кулями та осколками каски, а також гільзи від артилерійських снарядів.